багатонаціональний батальйон ТИСА до проведення практичної фази навчань «Світлоламина-2014» готова. Давайте, давайте, по кусочку беріть. Станом на 9 годин 5 вересня підрозділи батальйону виконують завдання в чотирьох зонах відповідальності з надання допомоги потерпілому населенню внаслідок стихійного лиха. Сьогодні ми підвели підсумок роботи України і інші співробітники інших стран, намітили подальші плани. І сьогодні передали книгу з метою підготовки угорської сторони в лютому місяцю перебрати на себе командування цим батальйоном. Ви бачили результат взаємодії підрозділів різних держав. По-перше, вони навчилися застосовувати техніку, ту, яка є, допомагати одне іншому. Організували систему зв'язку. Хлопці з інших держав вивчили українську і доволі добре розуміють наших хлопців. Військово-фільтрувальна станція. Вона призначена для очистки води. Добувається вода, ви можете поглянути за допомогою насоса, річки. Далі вона поступає в резервуари, де вона очищується, відстоюється. Ми підтримуємо Україну усіма своїми силами. Ми дуже цінуємо, ми дуже прагнемо до миру. І ми, наш прем'єр-міністр завжди наголошує на тому, що найкраще жити і діяти, коли наші кордони знаходяться в мирному стані. Инженер, вы готовы?